Нам дуже приємно, що на цій неділі ми накінець-то закупили тепловізор, на який ми чекали майже 4 місяці, тому що це, скажімо так, прилади подвійного призначення і дуже складно їх з постачанням в Україну і не дуже легко їх придбати. Ми щасливі з того, що такий тепловізор один ми точно вже взяли, ще три ближчим часом вже мають поступити. Я думаю, наші колеги прозвітують. Це якраз тепловізор не 38, а 50-ка. Це, власне, та оптимальна модель, яка ще дозволяє нам, ну не нам, а небайдужим громадянам України завозити їх на територію нашої держави. І це найкращий пристрій для того, щоб визначати ворога на відстані більш ніж 1500 метрів. Тому ми щасливі, по-перше, що він приїхав. Я хочу подякувати директору ТОВ «Рома» Роману Васильовичу Ключуку, який в неділю почув від мене дзвінок, почув те, що дуже швидко за годину потрібно знайти кошти, тому що проїздом була та людина, яка могла забезпечити нас тепловізором. І, на щастя, нам вдалося, я думаю, переконаний, що на цій неділі це обладнання поїде на схід до наших хлопців. І ще три комплекти, наскільки мені відомо, також наші колеги, волонтери, чи вже придбали, чи ближчими днями придбають, я думаю, вони обов'язково поінформують громадськість, і це дасть можливість суттєво визначати пересування ворога нашим хлопцям, які перебувають на передовій.